А ведь нашей-то программе стали известны эксклюзивные подробности брачного контракта Анджелины Джоли и Брэда Питта. Да, я слышал, что там есть один пункт, где, если Брэд Питт изменит своей любимой жене, то он просто, Вася, попадет. Более того, после встречи Анджелины с британской королевой и награждением ее титулом кавалерственной дамы, в контракте появился пункт, который гласит, в случае чего дама сама выбирает кавалеров. Выбери меня, Анджелинка завтрашнего дня. Бред Піт у Пападосі. Якщо він хоч на крок відійде від своєї дами серця, залишиться і без грошей, і без дітей. Що вдієш? Такі умови шлюбного контракту з Джолі. Удома ми з Пітом звичайні мама і тато. Сподіваємось, наші малюки щасливі, бо ми робимо усе, аби вони зрозуміли. Любов та повага – головне в житті. Якщо Бренджеліни така зразкова родина, то для чого ж їм заганяти свою любов у суворі рамки контракту, пункт якого днями просочились у пресу? Згідно з документом, якщо 50-річного красунчика потягне наліво, йому до малюків наближатися буде зась назавжди. А ще Бредова частина спільних заощаджень, які у минулому році становили аж 270 мільйонів доларів, буде розділена між їхніми 6 дітьми. На кожного, до речі, вже оформлений рахунок, який підтримує зіркових нащадків у разі смерті батьків. Та у порівнянні із шлюбними угодами деяких інших голівудських колег – це дитячі пустощі. Хочете подробиць? Тримайте топ найбезглуздіших пунктів угод про зіркове кохання. А за Бредом та Енджі залишимо в ньому 5 місце. Я думаю, шлюбні контракти – це прекрасна ідея. Я ніколи не брала ані цента від жодного зі своїх чоловіків. Окрім останнього, на 25 років старшого за Кетрін Майкла Дугласа. Як же тут без контракту? У Голлівуді до актора причепилося прізвисько «Еротичний плейбой». Його колишня – дочка австрійського дипломата Діандра Лукер не встигала запам'ятовувати усі чоловікові інтрижки на стороні. За це і помстилась. Не давала Майклові розлучення, допоки той не погодиться компенсувати її душевні травми 60 мільйонами відступних. Знемагаючи від бажання повести під вінець Кетрін, актор розщедрився. А вона після одруження з Ловеласом завбачливо умовила Дугласа підписати контракт. Згідно з ним актор виплачуватиме жінці по 3 мільйони за кожен прожитий спільно рік. Це у разі їхнього розлучення, яке могло статися минулого року. Я втомився від постійних депресій Кейт. Нам обом було дуже складно. Та, мабуть, віддавати дружині майже 40 мільйонів за 13 років шлюбу ще складніше. І кохання розцвіло із новою силою. Кетрін за кмітливість і вміння тримати чоловіка в міцних лещатах посідає 4 місце у нашому рейтингу. Клеопатра усіх часів та народів Елізабет Тейлор, коли у 60 років зустріла свого 8-го чоловіка, далекобійника Ларі Фортенські, ніяких паперів підписувати не збиралася. Але на 20 років молодший за неї роботяга виявився не тільки умілим водієм, а ще й спритним підприємцем. Настояв на тому, щоб Ліз платила йому за кохання. По мільйону за кожні 5 років шлюбу. Утім, довго чоловік не витримав. Уже по закінченню першого строку угоди прихопив мільйон і накивав п'ятами. Ліз була по-справжньому творчою. Вона так захоплювалася життям, новими стосунками, що не звертала уваги на умовності. Кохання взамін грошей посідає у нашому топі 3 місце. А в Гая Річі кохання було взамін каббали. Їхній з Мадонною езотеричний контракт стрибнув до нас на 2-у сходинку. Так-так, інакше його назвати складно. Відповідно цієї шлюбної угоди, саме у спільному опановуванні кабалістичного вчення і полягав їхній розвиток як пари. Мадонна без містики нікуди. Нам із Мадонною було непросто. Вона часто не хотіла йти на компроміс. А ще виявилося складно миритися з її фанатичним захопленням каббалою. Мене вистачило на 8 років. За тим же договором на свою дружину Гай не те, що гаркнути не міг, а взагалі ані слова усупереч сказати. Якому ж чоловікові таке сподобається? Але Том Круз переплюнув усіх за рівнем космічної зірконутості. Його шлюбна угода з Кеті Холмс номер 1 у нашому списку. Бо більше схоже на посібний для радянської жінки. Хочеш поплакати? Йди собі тихенько до ванної, аби чоловікові настрій не зіпсувати. Хочеш пожартувати? Спитай у нього дозволу. Бідолашна Кеті, як ти терпіла це 6 років? Обов'язки дружини – створювати гармонію в сім'ї. Її думка не повинна впливати на моє рішення.
Щось на кшталт: мовчи, жінко, твоє місце на кухні. Мені весь час доводилося вдавати, що я усім задоволена, і завжди усміхатися. Це, до речі, також прописано в контракті. А він містив, увага, 880 пунктів, більшість із яких складені за законами саєнтологічної громади. Кеті мала практикувати ритуали і дотримуватися законів Галактичної Федерації Планет. А якщо на Землю повернеться володар Галактичної Імперії Ксену, то міс Холмс мусить швиденько зібрати свої пожитки і летіти разом із чоловіком на космічному кораблі. За милим, як то кажуть, на край світу, ба більше, усесвіту. І хоча пара вже 2 роки не разом, документ досі є свідченням того, як від надмірної слави у деяких зірок просто дах їде.